Традиційно акція у Хмельницькому на підтримку всіх військовополонених розпочинається біля дитячого світу. Учасники з прапорами та плакатами-закликами формують колону, яка йде вулицею Проскурівською до площі Шевченка. Сьогодні колону очолює звільнений 21 вересня військовослужбовець Богдан Годованюк з дружиною Надією та дитиною. Йому першому організатори акції надають слово. Не дарма ми збираємо щоп'ятниці проводимо наші акції на ходу. Тому що долучаються нові люди, і ми не даємо суспільству забути про те, що триває війна, про те, що багато наших хлопців та дівчат перебувають у колоні. Кожного із них пам'ятаємо, обов'язково дочекаємось кожного із них. Учасниця акції Тетяна Демчук – мати двох військових із полку «Азов». Розповідає, старший син Богдан загинув у Маріуполі 29 квітня при виконанні бойового завдання. Його тіло родина досі не може забрати і поховати. Молодший Олег потрапив у полон, отримав поранення внаслідок теракту в Оленівці 29 липня та зараз перебуває на території непідконтрольної Україні Донецької області. Знаю на даний момент, що їм потрібно там обов'язково медикаменти, тому що медичної допомоги такої сама, не тільки сама мінімальна допомога, і потрібен одяг, тому що одягу немає. Треба, щоб якісь гуманітарні пробилися, не знаю, організації. Ольга Архіпова з Миколаївської області на акцію прийшла вперше. Розповідає, досі не може отримати тіло загиблого в квітні брата. Тяжко забрати відтуди тіла, тому що російська сторона не хоче віддавати. Вона гальмує всі процеси. Навіть в нас є геолокації, але все одно ніхто нічого не пускають їх туди, наших не пускають. На безстрокову акцію «Поверніть героїв додому» хмельничани збираються щоп'ятниці з тих пір, як Росія 29 липня здійснила теракт в Оленівці, вбивши та поранивши українських військовополонених. За словами організаторки Лесі Стебло, акція буде відбуватися, допоки всі полонені захисники не повернуться на підконтрольну Україні територію. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.